продовжуємо нашу постійну рубрику, де спілкуємося з головами та представниками осередків Пласту в Київській області. Тому що я читав літературу україномовну, яка була доступна в бібліотеці, в школі, і вивчали ми його також на уроках історії. Поки ще маленькі, да, ми домовилися з нею зустрітися, і там пройшов певний період часу, ми з нею розпілкувалися. У нас з'явився новий директор музею Богослав Пласт. Ого, як це також? Ну, віку, то вони як організатори ще не виступають, але ну, дещо... Особливе таке штука. Ну, проблематики немає, да? Я не бачу проблем ні в чому. Тут максимально позитивне, тому що я була студенткою Богославського медичного коледжу. Не знаєте, не знаєте? Словами, ну, у нас дружній, маленький, скажімо, морожений колектив. Так? Тому я вас дуже вам дякую. Сподіваюся, що, можливо, спільні якісь проєкти